Враховуючи все це, скільки ще запасу міцності є у Путіна, тому що я уважно подивився звіти регіональних, федеральних, у федеральні уряди, ну там все погано. Там дійсно все погано. І це для нас добре. От той випадок, коли дійсно, коли в них погано, для нас це супер. І питання, це мотивує Путіна все ж таки переглядати плани на війну, чи тут економіка не домінує, а лише хворі фантазії кремлівського диктатора? На России та же самая беда, что у нас. Путину же докладывают, все хорошо, прекрасная маркиза. Хоча, умовно, я думаю, що там, як кажуть, я ж сам не, як то кажуть, свічкою не стояв, що Набіулліна говорить йому правду. От, і якщо йому показали цифри, що незважаючи на те, що березень їх несло, а у них по кварталу вийшло 4,58 трильйона дефіцит бюджету. Тут, правда, нюанс, про який я хотів сказати, що у них, вони ж з місячним запізненням виплачують в бюджет. Тобто, вони все-таки в березні дали плюс 234 мільярда. І воно вилізе в квітні вже. Тобто в квітні оці 234 підуть назад. Ну, понятно, да? Тобто зменшиться. І буде умовно не 4,5, хай там, а буде ще ж тиждень квітня, там у них все хорошо, ну, якщо ціна далі не буде падати, то там вони трошки 230, але 4,5, умовно, грубо, трильйона, то 250 мільярдів дуже погоду назад не зроблять. От, тобто буде їм там попуск, да? Верніше не попуск, а скажімо так, в другому кварталі у них не буде такого падіння, тобто не буде ще плюс 4 трильйона, буде чуть-чуть менше. Чуть-чуть менше. Але якщо ціна піде назад, то це сигнальчик нам, то що якщо, уявіть, за квартал у них, ну хай навіть не 4,5, хай будемо вважати, 4 трильйона у них в провал, то ще за 3 квартали, то це скільки буде у них провал? Тобто у них очікуваний тоді дефіцит бюджету десь до 15 трильйонів рублей. Тут ще один нюанс треба, він у всіх бюджетах, що надходження завжди в першому кварталі менші, ніж в останньому. Чому? Тому що в останньому всі ж тянуть до останнього, щоб платити свої податки. Да? От, то останній квартал у них не вилізе таким провальним, як перший. Але вже зараз прогнозовано, якщо нафта повернеться на, умовно, за Брент 72, а значить за Урал 40, да? Чи 45, не 59, як вони планували в бюджеті. Це значить, що у них буде провал десь 15 трильйонів. І от уявіть, ви нарисували собі в плані, вони ж собирались 38 трильйонів собрати, а всього у них 44 трильйона бюджет, тобто 6 це був якраз оцей дефіцит. І вони оцей дефіцит вже використали фактично, да? Тобто, і у них немає вже запаса немає. Тобто далі наступні там 10 трильйонів це просто недофінансування. Або включати станок і обесцінювати рубль, або бігти і просити срочно у Китаю 100 мільярдів десь. Тому що це десь 100 мільярдів в доларах, їм не вистачає. Чи в юанях, там, але еквівалент 100 мільярдів доларів. Тобто, теж для порівняння, 100 мільярдів доларів – це весь державний бюджет України. Уявіть, їм не вистачає цілого нашого бюджету. Цілого. Це з пенсійним фондом, з Укроборонпром, з усім. Крім тої зброї, яку нам союзники надають, але всі, тобто. І це абсолютний мінус. І всі кажуть, та вони будуть і в лаптях воювати, та вони будуть і сухарі сушити там із мискою риса. Ага, ви дивіться, у них телеграм закривають і як бурчать на кухнях. І вже всі, що скоріше би це закінчилось, у них, теж у мене і останні дані ще минулорічні, Левада-Центр, і у них, щоб ми теж знали, у нас готовність продовжувати війну вища, суспільна, мається на увазі прості люди, ніж на Російській Федерації.
У нас при всіх наших, при тому, що ми без тепла, без світла сидимо, ми воювати готові далі. А росіяни вже, ну, процент готових воювати вже зжався дуже сильно. А зараз, так це за прошлий год, у мене свіжіших даних немає, це за листопад 25-го. А зараз пройшло ще телеграм у них всі, все. І тобто все йде до того, що суспільство, ну, крім самих нарваних там, типа, які воювати за війну до побєдного кінця, вже не хочуть до побєдного кінця. Вже вони кажуть, так як-небудь, тільки верніть Телеграм, верніть Макдональдс, верніть там. Ну, там реально там зараз народ дуже сильно недовольний. І більше страшне, того, я спеціально дивився. Соціальні мережі, які є, Однокласники, ВКонтакті, Тік-Ток, які залишили ще їм, наповнений відео і текстовим контентом, де росіяни роздратовані вщент. І більше того, раніше вони всі засовували собі язика до дупи і мовчали, а зараз в них відібрали іграшки, які хоч якось їм, ну, робили їх життя більш різноманітним, а не таким сірим, як зараз. Бо їх тягнуть совок, і вони це розуміють, і нема захвату. Тому чи може так, це мало бути... того, а малий бізнес лягає, це ж не тільки обиватель страждає, а всі оці там служби таксі, оці, що возять піцу умовно, всі ж до комфорту ж людина звикає швидко, хоп тут, а тут піцу не визвеш, в магазині карткою не розрахуєшся, ну, в общем, все плохо. І це хорошо. Це добре. Це хорошо, да, для нас це хорошо. От, і тому я обережний оптиміст. Чому я кажу, що я, ну, при всій нелюбові до Трампа, я тримаю за нього кулаки, вимушено тримаю. Щоб там закончилась ота вся гарячка у них там, понятно, що ми можемо тільки поржати, да? Я оце ж ржу, що як же ж так, чуєш, що Трамп каже, ми побіділи. Да, ви побіділи, але репарації отримує Іран. У мене там перемогли всі. Там переміг Трамп, там переміг Іран. Я прочитав, що офіційно заявили Об'єднані Арабські Емірати. Вони теж перемогли в цій війні. Вони про це написали. Ізраїль не переміг і не пише про це. Але я дивлюся, і в мене таке, знаєш, ну, відчуття, кожен називає це, ну, це час постправди, це знаєш це. І коли люди називають це, як вони хочуть. Але дивись, от ти згадав цю історію дійсно, і, ну, це велика проблема. Ні, тому, ну тут же ж, Борислав, ми ж так само, як у випадку з Зеленським, ми ж по якимсь факторам мусимо вгадати, да? Фактор номер один, от скажіть мені, завжди, я знаю, переможець отримує репарації і залишає за собою анексії якісь, да? Тобто, дивись, тут тому дедушка Ленін нас учив, мир без анексії і контрибуції. А тут Іран, що у нього щось анексували? Ні. Хто отримує репарації? Іран, так для мене. Той, хто отримує репарації, той, хто переміг. Тут я би не поспішав. Я вважаю, що за 2 тижні ситуація може кардинально змінитися. І дивись, ніхто не знає, що ввечері сьогодні прийде в голову Трампу. Ну, ти ж давай відверто казати. Ми не знаємо. І це взагалі популярна позиція. І він завтра може сказати, бомбити Іран. Все. І коли казали про те, що може бути використана ядерна зброя, це зараз всі заднім там числом якось всі розумні. А тоді я спілкувався одночасно з деякими міністрами МЗС Європи, і вони всі підтверджували, що інформація, яку оприлюднив Нью-Йорк Таймс про те, що Трамп прийняв рішення, по аналогії з Японією 45-м роком, коли бомбили ядерною зброєю Хіросіму і Нагасакі, зламати спротив аятол використанням ядерної зброї, ну це напрягло всіх взагалі, весь світ. Ми бачили, що писали всі інші. Але при всьому цьому... І ти думаєш, що це все-таки це не блеф був? От може бути все, що завгодно. Дивись, ми зараз же це не дізнаємось. Ми дізнаємось з часом про це. Ну, це скинули пакистанцям. Пакистанці, да, забігали і сказали, що Трамп не шутить. Але там я думаю... Там є історія. Коли пересувається ядерна зброя, вона залишає слід. І моніторингові структури, які займаються цим, це і підтвердили. І саме тому всі так напряглися. Бо коли бомбардувальники рухалися, ну, кажуть, щось там виявлялося. Але при цьому треба не забувати, що Трамп – це його улюблена історія. Підняти ставки максимально, а потім відкатити. Це ж його історія, він постійно так робить.
При цьому, давай відверто казати, у нас є головна інша проблема. Попри війну, у нас поки не зрозуміло, що у нас з паливом на війну і для громадян. Поясню, про що йде мова. Зеленський зробив і тут заяву. Україна не залишиться без палива. Є домовленості з низкою країн про резервні обсяги, як мінімум на рік, у разі глобального дефіциту. Ну, я розумію, що такі ж самі домовленості, як і безпекові гарантії з 28 країнами, як Албанія та Ліхтенштейн. Ми ж пам'ятаємо ці безпекові умови. А ще я пам'ятаю, що і Ліхтенштейн, я якось пропустив Ліхтенштейн. А ще в нього була неймовірна історія, теж він гарантував, що якщо буде блекаут в Києві, блекаут буде в Москві. Я бачив блекаут в Києві, я не бачив блекаут в Москві. Ну, цікаво. Зараз така ж сама заява. І одночасно з цим експерти вже кажуть, що якщо війна в Ірані буде тривати і далі, а вона за 2 тижні може не закінчитися, більше того, вона може раніше знову розпочатися, то на початку восени ціна палива в Україні буде біля 200 гривень за літр. Скажи мені, будь ласка, ну те, що здорожчує все, те, що не зрозуміло, як збирати врожай, те, що ціни будуть неймовірно у всьому світі. А які взагалі, от як ти вважаєш, можуть бути наслідки і як до цього готується влада? Окрім заяв, бо ми ж пам'ятаємо історію, пам'ятаєш теж ще одну історію, коли Зеленський сказав, у нас буде вакцина від коронавіруса перша. До речі, гроші на це теж виділялися. Досі невідомо скільки, кому і як витрачено. Але питання головне, як влада готується до такого розвитку подій? Бо 200 гривень за літр, ну це буде страшне. Ну, я не вірю, що буде 200 гривень за літр, тому що для цього потрібно, крім Ормузької затоки, перекрити і Бабин-Мальдеб. І, ні, можливо, вистачить цього. Дивись, вистачить цього. Ні, ну, я дивлюсь, я теж сьогодні дивився по тому, як переорієнтовується Китай. Уже в Китаї досі на першому місці Росія, це 2 мільйона, ну 1,9 барелів на добу. Росія бере, Китай бере у Росії. Але на другому місці у нього вже вилізла Бразилія, 1,6. Тобто вже не саудіти. А недавно було ще саудіти 1,6, а Бразилія 1. Тобто Китай переорієнтовується і так само переорієнтовується на Гаяну, переорієнтовується на Венесуелу, особливо Індія. От в Індії теж цікаво. В Індії вже... А Венесуела це ж американці. Щас... Взагалі, Індія вже, от я не пам'ятаю по пам'яті скільки, але ну, вийшло, що ну, збільшують. Ну, жаль, у мене нема під рукою. Ну, в общем, Індія вже на Венесуелу. Тобто всі роблять диверсифікацію. Тобто від цієї війни, звісно, саудіти втратять дуже сильно, тому що від них тепер всі переорієнтовуються. Плюс Сполучені Штати збільшують власне виробництво, і вони вже зараз виробляють найбільше. Тобто зараз виробляє не саудіти і не Росія більше, а Сполучені Штати. Тобто їм це пішло якби на користь. Плюс згортається споживання. В Європі на 10% збільшили споживання. І тобто, якщо стосуватиметься тільки Ормузької протоки, то да, ціна буде стабільно там в районі 100. Да, тоді ми мусимо говорити, якщо стабільна ціна протягом року в районі 100, ніякого дефіциту бюджету Росії не буде, і значить нам воювати ще одну зиму. Спасибо Путіну. Ось, спасибо Трампу. Путіну то понятно, що вже і так. Да, дякуючи Трампу, ми будемо воювати умовно до наступної весни. Якщо там не затихне, і якщо ціни на нафту не впадуть. Але скажімо так, досвід показує, що за гроші купити можна все, що завгодно. І я вірю, що і у нас, якщо буде вже ж по 100, то я не буду відвозити дітей в школу машиною, а будуть вони пішки ходити, правильно, кожного ранку. Ну, крім, може, там, коли там дощ, гроза. От. І так само зроблять багато хто. І просто споживання впаде. І це не дасть цінам піднятися. От те, що вони не відкотяться назад, навіть якщо впаде до $40, я вірю. Тому що тут захочуть нажитися, голові антимонопольного комітету десь там накидають
щось, і він буде як на голубому глазу, як оце приходить в парламент і каже, немає ознак картельної змови зовсім. Там, типу, да, за кого ти нас приймаєш? Блін, немає ознак. Тут хочеться спитати, яка твоя доля і скільки ти наверх віддав. Ну, але між тим, в 200 гривень за літр я не вірю, ну, хіба що курс долара буде за 100. То тоді да. Але ну, при нинішньому курсі я думаю, що ну, якщо подорожчає, то трошки. Тобто, що зіб'є ціни? Ціни зіб'є зменшення споживання, от, і ціни буде збивати диверсифікація. Тому що я от зразу глянув, я ж думаю, там, типа, ага, а як стали купувати Китай і Індія? І подивився, в тому числі, англомовні видання. Не полінився, 2 години потратив, і як помінялось? І помінялось за 1,5 місяця. Так, в общем, уже в квітні Індія купує, ну немає у мене під рукою, щоб сказати, але вони купували там мало-мало венесуельської нафти, а тепер збільшили там умовно в 3 рази. От, ну це не 1 мільйон тонн, але хай там 500 000 барелів на добу. Але розумієте, коли було 0,1, а стало 0,5, то це вже все-таки да. Це при тому, що Індія взагалі в день купляє десь 5 мільйонів барелів. І 2 з них – це Росія. От зараз вони на квітень у Росії закупили аж 2, 1,9. І так само 1,9 Китай закупив. Тобто, я кажу, що в квітні Росія трошки відіграє. Це все. От, але Китай купує там 12-13 мільйонів барелів. Но от теж запишемо в загадки, у Китая запасів, ну, вірніше, це не в загадки, я можу пояснити. У Китая запасів нафти у Китаї взагалі десь понад 1,3 мільярда барелів. Це стратегічний запас. Вони наварили бочок і туди позаливали просто сирої нафти тупо. І для порівняння, світ сказав, ми зробили суперзусилля, щоб не допустити підвищення цін на нафту, вивільнили стратегічних запасів на 400 мільйонів барелів. Да? 400 мільйонів. Ми силачі, там в тому числі 50 Японія і 170 Сполучені Штати. А у Китая 1,5 мільярда в загашнику. Китай взагалі може 3 місяці сидіти на попі ровно, курити бамбук і не купляти ні в кого. От я думаю, що от китайці якраз от треба поважати. Вони от якраз стратегічно готуються, що а вдруг буде жопа. І от Зеленському поучиться б у них, у Сі Цзіньпіня. От там готуються до форс-мажору, коли у них 3-4-місячний запас, якщо не буде поступлень, взагалі зеро, ніяких. Ну, що, звичайно, такого ж не буде. От так. А Зеленський, звісно, не готовий. Це, понти для приїжджих і галімий, трьох. Ну, подивимось, що буде. Єдине, в чому я впевнений на 100%, що обіцянки Зеленського будуть не виконані. Ну, тому що... Тут к бабушки не ходить. Тут це те, що ми можемо там, спорити. От якщо б була фірма, де там, на слова Зеленського правда чи ні, і можна ставити, я би вже був багатим чоловіком.